Гість із Данії до царя Івана приїхав посол від данського короля Християна III. Вузенькими низькими ходами та переходами кремлівського палацу ведуть його до царських палат. У куцому до колін зеленому каптані, з пишним мережевним коміром, у довгих панчохах і черевиках з пряжками заморський гість із прихованою цікавістю поглядає на розписні стіни і стелі, на дивний для нього одяг бояр, довгі шуби оторочені дорогим хутром, сріблястими лисицями, соболями, високі шапки. Між ними, огрядними бородатими, поважно повільними посол виглядає якимось вертким куцохвостим птахом. Кроки його, що спочатку лунають так упевнено, поволі у міру наближення до царської палати робляться майже нечутними. На тонких вустах з'являється запобіглива посмішка йому доручено його величністю королем Данським улаштувати дуже вигідну для данії справу. Під коротким, але уважним і ніби наскрізь проколюючим поглядом царя Івана посол на якусь мить розгублюється, але враз опановує себе і починається церемоніал привітання. Біля царя його найближчі друзі, радник окольничий Олексій Адашев, ровесних і друг юнацьких років, князь Курбський та інші, що утворили вибрану раду. Вони підтримують царя в боротьбі проти великих іменитих бояр. Вони підтримують його прагнення поширювати московські державі книги, відкривати школи, розвивати різні ремесла. Не менш уважно, ніж цар, слухають його близькі друзі лист, що надіслав король Данський. З такою метою надсилаємо до тебе читає Дяк. Возлюблений брате, щиро нами любимий слугою підданого нашого ганса, місіан Гейма з Біблією та двома іншими книгами, у яких міститься суть нашої християнської віри. Якщо прийняті і схвалені, будуть тобою возлюбленим братом, патріархом, митрополитом, єпископами і іншим духовенством, всія наша пропозиція і дві книги разом із Біблією. То он і слуга наш надрукує в декількох тисячах примірників зазначені твори, переклавши на вітчизняну вашу мову, так що в цей спосіб можливо буде небагато років сприяти користі ваших церков і ваших підданих. Друкувати книги це те, про що давно мріяв він, про що говорив з полум'яним страдником ученим Максимом Греком. Цар Іван знав, що в Данії, як і в інших країнах Європи, після того, як Іоган Гутенберг винайшов друкарський верстат, уже друкували, а не переписували книги. Але ж возлюблений брат, король данський християн Третій, не безкорисливо навіщирого серця пропонує свою допомогу. Цар Іван розуміє, як вабить московська держава своїми величезними, недослідженими ще багатствами чужоземних королів. Як хочеться їм наслати сюди своїх купців, використати ці незлечені багатства для себе. А коли б цар Іван перейшов на віру короля Данського, а за ним і народ московський, як би це було вигідно Христіану третьому? Ні треба обійтися в цій справі без іноземців. Царю Івану потрібно друкувати книги, щоб ще більше зміцнити свою владу, об'єднати народ навколо Москви. На книжки дедалі більше зростає попит, особливо після приєднання Казані і Астрахані. Цар увесь час повертався до цієї думки заснувати друкарню. Очений старець Максим Грек казав йому, що тільки друкуванням можна уникнути тієї безлічі помилок, яку припускають переписувачі. Часто ці помилки зовсім переінакшують увесь зміст. Недарма Максим Грек велику увагу приділяв граматиці. Помилки можуть призвести до Єресі неправильного тлумачення православної віри. Як же можна доручити іноземцям друкування церковних книг? Адже тільки церковні і були на той час у Москві. А що як іноземні друкарі на свою віру повернуть? Ні з чим повернувся Ганс Міссенгейм до Данії.